Отже, спочатку інформації зауважив про те, що російські підрозділи, власне, і розбиті, їхні рештки, скажімо, рухалися до Креміної на тилові позиції, зокрема, 144-та мотострілецька дивізія. Креміна для росіян далі, наскільки важлива і чи довго за таких умов вони ще там будуть? Більш важливо все-таки Сватово, ніж Креміна, але обидва ці пункти, вони ключові, скажімо так. Чому Сватово? Тому що там сходяться три автомобільні дороги, там залізнодорожний вузол, зручний дуже для постачання, для снабження, скажімо так, військ, які залишились далі. І це ключова дорога далі на Луганськ. Ну і рухаючись тут, власне, кажучи про Луганськ, я залишу для цього ремарку саме про Луганщину, але тут ще в контексті розвитку ситуації на Донецькому напрямку. От, власне, Лиман і далі, нижче до Бахмута, де росіяни, принаймні, не показували намірів відступати. Чи передасться цей імпульс туди? І чи залишатимуться росіяни там такими, скажімо, впертими і далі атакуючими? Ну, там є момент, там їм допомагає географія, там є така лісополоса, з якою вони атакують нас, ну, тобто там не дуже просто їх буде зламати, але їх підкосить, я думаю, це, скажімо так, проблеми з логістикою. І це питання часу, коли Бахмут, ну, та частина, яка знаходиться за річкою, вона буде звільнена і наступ піде далі. Ускладнення, ну, момент... так, прошу закінчити думку. Да, хотів додати, що ми, ну, як показують всі останні дії нашої армії, ми не атакуємо в лоб. Ми зовсім не атакуємо в лоб. Вся наша тактика – це обходить, брати в клещі, це обрізати лінії постачання і ні в якому разі не ризикувати нашими людьми, нашою технікою. Тобто я не думаю, що в Бахмуті буде атака в лоб. Ну, от якраз питання тоді в продовження. Скажімо, довкола Лимана, ну, росіяни розуміли, що ми обходимо місто з різних боків. Ті ж таки військові експерти проросійські і кореспонденти, вони відверто це писали. Скажімо, реагування неналежне, ну, для нас воно, звичайно, вигідне, а для росіян очевидні. Чому так? В чому проблема російського командування цього разу виникла, на ваш погляд? Це свідчить о тому, що в них немає свіжих підготовлених резервів. Нема кого кидати на допомогу. Вони просто відходять на більш зручні для них позиції, а свіжих сил, щоб підсилити ті, хто в кліщах, або ті, хто в оточенні, або там в полуоточенні, просто нема кого кидати. Це один момент. А другий момент, що більш сильна спротив у них на південному напрямку. Ну і це виглядає так, що Путін уже, в принципі, хоча б там психологічно, морально погодився з тим, що він втрачає Луганщину. І більш, скажімо так, цінко буде триматися за південь України, ніж за Луганщину. Але ж виникає питання, так звані леденери начебто входили до Росії у форматі тих кордонів конституційних, а це, по суті, вони ж називають територію всієї області, частина ж начебто окупована Україною, невже піде на таке Путін, віддасть одну, по суті, з начебто своїх частин уже держави? Ну, зараз все виглядає так, якось, ну, те, що я споглядаю, звісно, це не військове питання, а більш політичне питання. Зараз все так виглядає, що от більш обсуждають в російському ефірі Кадирова, Пригожина, Патрушева, а Путіна не чуть, він кудись зник. І це виглядає так, як втрата керування, взагалі, в цілому втрата якогось лідерської позиції Путіна. Що його ніхто не слухає, що все якось іде своїм чином, вони признають якісь там республіки, ну, псевдореспубліки, квазіреспубліки, пишуть якісь там документи, ставлять якісь печатки, але Путіна немає в ефірі. Ну, якщо не помиляюсь, то от саме Пригожин та Кадиров, вони ж це реагували і, власне, кидали звинувачення керівнику угруповання, яке воює на Сході, російського угруповання, що, мовляв, той провалив це все, що відбувається, ну, з російського боку провалив, нам це тільки на руку, звичайно. І тому пропаганда змушена певною мірою захищати військові чини, але це, вочевидь, далі від нашої теми. Ми про Луганськ заговорили кілька хвилин тому, і в продовження саме от деокупації Луганщини. Голова Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай заявив, що найближчим часом влада проситиме жителів окупованих територій евакуюватися, щоб не постраждати при контрнаступі українських сил. Він також додав, що російські війська готуються до оборони, мінують територію Луганщини і масової втечі серед рашистів немає.
Гайдай зауважив, що навіть після деокупації зимувати люди зможуть тільки в селах. Далі його процитую. Після деокупації містяни не залишаться на зиму. Людей забустимо тільки на короткий проміжок часу подивитися дім, узяти речі, сказав голова ОВА. І з цієї його цитати виходить, що, власне, деокупація Луганщини у великою мірою не буде надто далекою від нас, от по часу мається на увазі, так? І ваші прогнози, власне, от Луганщина саме як деокупована територія, вона коли такою постане? Ну, ми бачимо те, що, ну, я робив прогнози, що ми зупинимося на Сіверському Донці на Осколі, бо там дуже зручні для нас позиції було б оборонятися, але наступ, він не втрачає темпу, він так само рухається вперед. Не дивлячись на незручну погоду, на там багнюку, на відсутність там авіації, ну, ми не можемо використовувати таку погоду, але ми рухаємося. Рухаємося як на Харківщині, на Луганщині мається на увазі, на Сватівському напрямку, так і на півдні України. І якщо такими темпами нас зберегуться, то це питання 1-3 місяців. Ну, я маю на увазі звільнення Луганську як обласного центру. А щодо самої Луганщини, власне, от її окраїни, прикордоння, як може розвиватися ситуація, при тому, що, власне, от там уже російська земля і присутність російського війська там може бути більшою, скажімо, ніж зараз, розтягнута по фронту? Це дуже важке питання. Чому так? Тому що, ну, от на всіх звільнених територіях, там яскравий приклад – це Сумщина, яку звільнили, але обстріли не зупиняються. Ми нічого з цими обстрілами не можемо зробити, бо ми не стріляємо на ту закордонну, не стріляємо. Не заходять наші ДРГ туди, ми нічого там не робимо. І це дуже складне питання, воно лежить більш в політичній площині, ніж військовій, як це все зупинити. Якщо з військової точки зору, ну, треба будувати залізний купол, по прикладу Ізраїля, але ж скільки ж він буде коштувати на таку величезну площу, ну, там хоча б тільки одну Луганщину, якщо захистити, це більш ніж площа всього Ізраїля, я думаю, ну так, приблизно, скажімо так. Тому дуже складне, дуже важке питання.